База створюється для інвалідів ДЦП і загальних захворювань. Але, на жаль, вона дуже вже довго затягнулася, будівництво. Не було нормального фінансування. Виділяли по 30 тисяч гривень. Поки ми дістали ті гроші, вже ціни виросли на матеріали. Тобто відкладувалося, відкладувалося. Це вже 14 років, як ми не можемо добудувати цю базу. Це б була база спортивно-реабілітаційна. Тобто ми б могли тут підготовлювати і молодь, інвалідів, молодь на змагання різні. В деякій степені було б як і оздоровче. До нас приїжджали люди на змагання з Києва, там, з Тернополя, з Івано-Франківська. Вони аж удивилися, що як то ми могли собі зробити таку базу. Інвалідів споминають тільки, коли йде День інваліда, бо треба поставити галочку. От тоді всі йдуть, всі обіцяють, це все говорять. Але, як кажуть, а віз і нині там. Ну, та не знаю, бо це вже при цій голові районної ради нам виділили 85 тисяч. Я думаю, що і надалі буде виділятися кошти, і надалі ми зможемо це все більше і скоріше закінчити. На даний час це все затормозило, завалило, чесно кажучи, і нема навіть такої якоїсь перспективи, щоб це було на покращення. Хіба що, надіюся на якихось спонсорів, може, люди знайдуться, які зможуть нам і захочуть нам допомогти, на місцеву владу, що, може, більше буде виділяти нам цих коштів для будівництва. Хіба що таким макаром. Ми не можемо стати на свій лад. Тобто, були б у нас цеха якісь, чи щось там, якась робота, я би залучив інвалідів, ми б робили, ми б своїми коштами дещо вкрутили, вертіли. Але немає можливості на даний час до того. Тоді маємо свій ставок, де би можна рибу виготовляти, тобто вирощувати. Проблема в чому? Проблема в тому, що у нас штатів немає. Для того, щоб мати штати, треба фінанси. У нас на то немає. Вночі десь туди-сюди люди лізають з сітками, не дивляться на те, що то інвалідне чи не інвалідне. Тобто люди не бояться ні Бога, ні чорта, нікого не бояться. Крадуть. Вночі сітки, були випадки, що ми ставили в сітки. Ну, звертатися до органів, хто буде тут сидіти цілу ніч? А людина, яка би нам допомогла, досторожила, вона за ніч чи за день, там теж гроші треба жити з чогось. І от у нас ото все йде так, от, знаєте, все на ентузіазмі. Десь там наші хлопці прийдуть, десь постоять, подежурять, десь там прийдуть, уборку зроблять на території. Тобто все своїми силами. І ніхто за це ні получки не дістає. Мене запитали, були, коли виділяли кошти, а скільки на получку? Кажу, люди добрі, із цього мізера ще й получку брати. Яка получка, ви говорите, та у мене ці гроші підуть одній людині за рік на получку, каже, це навіть смішно. А що, ви задер робите? Я кажу, роблю, бо я це люблю, я це хочу, і все на ентузіазмі построєно. От, а всі такі були шокіровані, бо там ті організації, там собі півставки, ті, а в нас все на добровільних началах.